Про появу на передовій нового російського зенітно-ракетного комплексу С-350 витязь повідомляють пропагандистські засоби масової інформації країни агресора ще весною 2023 року. У грудні українські захисники повідомили про нібито успішне знищення машин зі складу цього ворожого комплексу протиповітряної оборони за допомогою fpv дронів Камікадзе на одній з ділянок фронту. Поява таких зенітних комплексів на тимчасово окупованій території створює нові виклики для української бойової авіації біля лінії зіткнення, розвідувальних і ударних безпілотників та крилатих ракет. Тому важливо розглянути основні характеристики С-350 та перспективи його надходження до складу російської армії. Корпорація Алмазантей розпочала створення російського зенітно-ракетного комплексу с 350 середньої дальності у 2007 році. Під час проєктування використовувалися досвід та розробки з експортного проєкту зенітно-ракетного комплексу КМСАМ, який росіяни створювали для Південної Кореї, вигравши міжнародний тендер. Фінансування від Кореї дозволило продовжити роботу над комплексом Витязь. У 2012 році був створений дослідний зразок комплексу, і випробування тривали з 2013 по квітень 2019 року. У грудні 2019 року алмаз Антей передав Мінобороні РФ перший комплект «Зенітно-ракетний комплекс С-350. А в лютому 2020 року цей комплект був доставлений до 11-го навчального центру зенітних ракетних військ у Ленінградській області для навчання майбутніх операторів цього зенітно-ракетного комплексу. Отже, перший витязь потрапив до складу повітряно-космічних сил Російської Федерації у 2020 році. Зенітно-ракетний комплекс С 350 витязь, призначений для заміни систем протиповітряної оборони С. 300 ПС та Бук М1, забезпечуючи захист адміністративних, промислових та військових об'єктів від масованих атак з повітря. Заявлено, що комплекс здатний одночасно відбивати атаки різноманітних засобів повітряного нападу з різних напрямків. За словами росіян, С 350 може знищувати еродинамічні цілі на відстані до 60 км і на висоті до 30 км. Виробник стверджує, що квитязь може поразити балістичні цілі на дальності до 30 км і на висоті до 25 км. Комплекс може одночасно атакувати до 16 аеродинамічних цілей, літаки, безпілотний літальний апарат, крилаті ракети або 12 балістичних цілей. Час на розгортання системи в бойове положення становить 5 хвилин. Склад комплексу включає Пункт бойового управління 50К-6А до двох багатофункціональних радіолокаційних станцій 50Н6А, до вісім самохідних пускових установок 50П6А.